Здравствуйте, Александр Янковский с вами в эфире Черноморской телерадиокомпании. Пытаемся найти ответ на вопрос, что происходит. В этом нам сегодня будет помогать Андрей Павловский, эксперт по социальным вопросам и член политсовета ВО «Батьковщина». Здравствуйте, Андрей. Доброго дня, витаю вас и глядачей. Значит, что происходит нас на этой неделе? Нас больше всего интересует, что происходит вообще с выборами. Да? Потому что нашим телезрителям, напомню, что 25 октября 2015 года по всей Украине состоятся выборы депутатов местных советов. И в сельсоветы, и в районные советы, в областные советы, и в городские советы, а также выборы мэров городов. Значит, вот более 2000 сообщений о нарушении избирательного законодательства уже зафиксировала милиция. Открыто почти 200 уголовных производств. Об этом сообщил советник министра внутренних дел Иван Стойко. А подробнее в сюжете наших корреспондентов. У Києві керівники Міністерства внутрішніх справ зібралися, аби підготуватися до проведення місцевих виборів. Завдання силовикам поставив прем'єр. Арсеній Яценюк нагадав міліції, що вона з народом, а не з партіями. Немає жодного значення. Ні назва партії, ні політичні гасла і прапори. Вартує тільки одне – закон. І захист прав громадян України щодо обрання народних точніше, місцевих депутатів. Про те, що міліція не повинна брати участь у політичних іграх, наголосив і міністр внутрішніх справ. Органи внутрішніх справ не участвують в політичній оцінці або в політичному забезпеченні виборного процесу. Органи внутрішніх справ забезпечують повну безпечність і транспарентність цього процесу. От наша функція. Я требую от каждого начальника управления не участвовать в процессе, а обеспечивать процесс. Заступник министра внутренних справ Сергей Яровий повідомив, правоохоронці вже обстежують приміщення виборчих дільниць, а після завезення бюлетенів візьмуть їх під цілодобову охорону. Для цього залучать максимальну кількість міліціонерів, прикордонників та рятувальників. В день голосування та несення служби буде залучено понад 100 тисяч правоохоронців, а саме 73 тисячі працівників міліції, 1600 працівників патрульної поліції, 4 тисячі слухачів і навчальних закладів, 8 тисяч військовослужбовців Національної гвардії, 1,5 тисячі особового складу Держприкордонслужби, 13 тисяч працівників ДСНС. За словами правоохоронців, вже було кілька невдалих спроб дестабілізувати ситуацію в Україні перед виборами. Були намагання і спроби прориву і диверсійних груп із Російської Федерації. Вони намагалися зайти сюди не тільки з Росії, зі сторони Білорусі або Молдови, але, як бачите, прикордонники разом з нами співпрацюють і усе тут добре. Нагадаємо, місцеві вибори мають пройти в Україні вже наступної неділі, 25 жовтня 2015 року. Сергій Зеленко, «Соціальна країна». Ну, от так, значить, 200 уголовних производств. И более 2000 сообщений о нарушениях избирательного законодательства зафиксировала милиция на этот момент. О том, какие еще могут быть, знать, использованы технологии, как с этим разобраться на этих выборах, да, для того, чтобы действительно выбрать тех, кого мы считаем нужными 25 октября, мы и поговорим с Андреем Павловским, экспертом по социальным вопросам, членом политсовета «Батьковщина». Андрей, скажите, пожалуйста, тут самое главное, самый-то главный вопрос такой, да, как отделить, знаете, технологию, которая разрешена законом, да, от технологии, которая действительно вот запрещена законом. Ну, например, стук в дверь, да, и приносит тебе пакетик какой-то. Если в пакетике просто агитационная продукция, да, там, я не знаю, какая-то ручка там, и, ну, какая-то флайрок и календарь, вот это запрещено или нет? Це дозволено, і це відома політтехнологія, яка використовується в тому числі і в західних країнах, і називається «від дверей до дверей», коли агітатори просто обходять мешканців того чи іншого округу і пропонують їм агітаційну продукцію чи за свого кандидата, чи за свою партію. Це нормально, але коли в цей кульочок там докладають вам декілька кіло гречки, масло, олію, там, шпроти, оце вже прямий підкуп виборця, і за це треба жорстко карати. А, хорошо, скажіть, пожалуйста, тоді, ну, от я ще не слышал ні одного разу, щоб в Україні наказали за таку, от за те, що підкупали избирателей. Тобто були наказання там за неправильний підсчет голосів, да, були за фальсифікацію, но за підкуп избирателей не було. Може бути, щось не так в законодательстві? Или в исполнении? Закон передбачає покарання за підкуп, в тому числі і за це є грубе порушення виборчого законодавства, там є кримінальна відповідальність. Але, на жаль, от люди, які беруть
чи гроші там по 500 гривень за голос, чи продають себе там за декілька кіло гречки. Вони теж є співучасниками цього злочину і повинні розуміти, що вони порушують закон. Тобто у цього злочину дві сторони: той, хто купує, той, хто продається. І от коли людина не хоче себе продавати, вона повинна якимось чином зафіксувати факт намагання її купити. Чи аудіо, чи відеозапис цього зробити, цього буде достатньо доказів, чи є декілька свідків тому, щоб ту людину, яка намагалась вас купити, щоб її засудити потім і так далі. Просто у нас багато людей не хочуть зв'язуватись з правоохоронними органами, тим більше не хочуть місяцями ходити по судам. І тому воно у нас і нема випадків фактично покарання. От за це, в принципі, дуже важкий злочин. В демократіях підкуп виборця – це один з важких злочинів, вже рахується, і там сурове покарання. Хорошо. У нас, на жаль, такої практики нема. А про другий спосіб предвиборного, знаєте, якби подкупа избирателей. Ще один я хочу розказати. Нещодавно по київським соціальним мережам пройшла така хвиля обурення, коли громадські активісти зайшли в приймальню діючого депутата Київради від блоку Петра Порошенка «Солідарності», який от прямо при свідках відкрито роздавав пенсіонерам по 500 гривень. І ще обурювався, коли це засняли, повісили в Ютуб, тому що казав, що таке, я роздаю матеріальну допомогу. Ну добре, ти депутат, може ти там зі своїх грошей, там, чи не з міського бюджету роздаєш цю матеріальну допомогу, але ж чому це ти робиш за 2 тижні до виборів, да? То ти вже, мабуть, не допомога, а прямий підкуп. Да? Ну, тут видите, питання. Как тяжело, да? Как тяжело все это доказать на самом деле, да, потому что можно же сказать. И вот в нашей студии были представители Комитета избирателей Украины, они рассказывали про такую технологию, когда общественная организация и политическая партия имеют одинаковый логотип, одинаковое название, да, но все это раздается от имени общественной организации. Или благодійний фонд, созвучный с названием партии или кандидата, и они фактично от его имени раздают подарунки. Смотрите, я хотел с вами поговорить еще про такой подкуп избирателей, который, в принципе, тоже можно назвать его подкупом, это массовое асфальтирование городских улиц. Скажите мне, пожалуйста, в Киеве. Целый рік міські чиновники ничего не робили, таке складається враження, що вони навмисно накопичували фінансові ресурси, інші саме під вибори. І тут, як з ципі зірвались з 1 жовтня, і за місяць до виборів почали масово перекопувати дороги, перекладати асфальт, а ще вони... Они за свої деньги це роблять. У київських чиновників ще фішка ставити спортивні майданчики, вдруг згадали, чи дитячі там, і вже так і доходить до абсурду, що в подвір'ї одного будинку вже по 2 дитячих майданчика. Один от одного кандидата, а інше один цього. Я, знаєте, в тому районі... Але справа, що провладні кандидати, які представляють нинішню київську владу, вони забувають сказати киянам, що вони це роблять не за свої гроші, а за гроші міського бюджету. Тобто кияни повинні самі зрозуміти, що от ремонт дороги, під'їздів, даху, ті ж дитячі майданчики, їх ремонт, реконструкція. Кияни, ви ж платите місцеві податки, вас беруть зарплати, і потім на ваші ж гроші роблять це ремонт, чи там щось там будують, а потім якийсь місцевий депутат на хаба каже, що це він зробив, а робить це за ваші гроші. Не купуйтесь на ці розводки, будьте вже більш досвідченими. А ви знаєте, я бачив замечательну таку спортивну площадку, яка появилась перед виборами, це було футбольне поле, але поперек футбольного поля поставили кілька турніків, і на відкриття цієї площадки приїхав один із депутатів і сказав, от бачите, я якби стараюсь, от тепер у вас є нове футбольне, не футбольного поля більше у вас нет, у вас тепер є така спортивна площадка. Ну, ви знаєте, і треба все-таки дивитися і виборцям в тому числі, що є головним. А вот смотрите, міста, вот смотрите, сейчас я вам процитирую, хорошо? Значит, Андрей Павловский в нашей студии, эксперт по социальным вопросам, член политсовета Батьковщины, а сегодня комитет, фонд демократической инициативы имени Илька Кучерева и Киевский международный институт социологии обнародовал результаты социологического опроса. Мы сейчас не говорим про политические партии, этого уже делать нельзя, рейтинг
основные проблемы. Что да, но тут говорится о том, что, значит, на что, значит, обращают внимание избиратели при выборе, например, мэра или сельского головы. Это честность, некоррумпированность, 56% считают, способность отстаивать интересы города, села перед центральной властью, 32%, понимание отстаивания интересов жителей города, 31%, наличие предложений по решению проблем города, села, 30%, а вот опыт хозяйственной работы, знание коммунального хозяйства, 28%. Ну, это самые главные качества. На ваш взгляд, вот на что следует обращать внимание избирателям? Ну, ми, по-перше, повинні розуміти, що міський голова, місцеві депутати – це люди, які повинні забезпечувати нормальну життєдіяльність міста, району. І туди все-таки краще дивитись людей, які мають якийсь досвід практичної роботи і управління відповідними комунальними сферами. Тому що коли ми оберемо красивих, молодих і здорових, ну, так вони так і будуть просто прикрашенням нашого міста, але нічого не зможуть зробити, просто тому що вони не розуміються в тому ділі, куди вони йдуть. І от мене дивує теж кияни, що раз обирають то космонавтів, то спортсменів, да? Хоча повинні показувати приклад іншим областям, як це треба зробити, а вони, як правило, роблять помилку. Сподіваюся, що цього разу цього не буде, і оберуть людину, яка розуміється в міському, комунальному господарстві. Хорошо, ну тут є ще один дуже важливий момент. Знаєте, можна розбиратися в коммунальном хозяйстве, например, я догадываюсь, что любой там директор коммунального предприятия, он очень хорошо разбирается в коммунальном хозяйстве. Вот да? Те, что люди кажут, якости такие, как честность. Да, но при этом он может также знать и схемы самые разные. Быть порядным, да. Ну, это треба шукати таку людину. Зрозуміло, що це завищені вимоги, таких людей небагато, скажем відверто, серед кандидатів, але вони є, але ви є, а вже, скажімо так, мистецтво виборця знайти таку людину достойно і обрати її дійсно на чолі міста, району чи області. Андрій, скажіть, пожалуйста, як ви вважаєте, от на ваш взгляд, будуть ли якісь масові, не знаю, фальсифікації во время цих виборів? Ну, или вряд ли? Ми знаємо приклади, що в Тернополі вже там надрукували більше, чим треба бюлетенів, не знищили матриці печатні, можна ще допечатувати скільки завгодно. І знаєте, в цьому ви в тому числі і Центральна виборча комісія, яка дозволила будь-які типографії, яка не має невідповідної ліцензії, не систем захисту бюлетеня, щоб зробити, друкувати ці бюлетені. І я хочу навести приклад. Знайомі київські поліграфісти до мене звернулись, що у них від виборчої комісії, там людина, яка відповідальна за друки, пропонували їм надрукувати бюлетені за відповідний відкат. Вони повинні були 30% суми повернути назад. Да? Замечательно. Тобто намагаються виборчі комісії ще й гроші заробити на цих місцевих виборів. Хорошо. Тобто всяке є, і треба налаштовувати членів комісії, спостерігачів, і просто киян на те, щоб бути готуватись і дати протидію фальшуванням, які можуть бути. Ну і саме страшне фальшування – це дійсно підкуп. А де відбувається? Це підкуп, розумієте? Приїжджають міжнародні спостерігачі к нам, і в день виборів ідуть на дільницю. Все чинно, благородно. Вроді би все нормально. Все нормально. Да? Але в той же час ідуть заряжені люди, які свій голос за день чи за два до виборів продають. Вони просто від відповідного кандидата, як правило, провладного, отримали гроші, і вони йдуть і просто відробляють ці гроші. Факт, злочин був, але в день виборів його вже не зловиш. Хорошо, а что мешает этим? Вот я всегда помню, во время всех предыдущих выборов, знаете, разные политики говорили так, да берите, ладно, берите эту гречку, там, понимаем, все живете, там, а голосуйте там, как наши уже, как люди, хотите, особенно да? Старше поколение, они дуже такі обов'язкові, и вони рахують, якщо щось хтось дав, то треба обов'язково відпрацювати. І на цьому оці фальсифікатори і будуються на обов'язковості наших людей в цьому плані. Але їх люди повинні теж розуміти, те, що вони зараз дають вам 500 гривень, вони у вас потім 5 тисяч гривень заберуть через декілька місяців за рахунок підвищення комунальних тарифів, за рахунок підвищення квартплати. Витягнуть у вас з кишені потім сторицею більше. На гривню дадуть, сторицею більше заберуть. Предлагаю поговорити про деньги. Тому тих, хто купує гроші, якщо вже взяли,
то не голосуйте за них, а за того, хто вам близький, чи за поглядами, чи визначайте розумом і серцем того, хто вам подобається, угу. за ту партію чи за того кандидата. Все равно ведь никак в кабінці це проконтролювати невозможно, да, за кого проголосували. Ну, знаєте, студентів примушують свій на вибір телефон, да. Сфотографувати на телефон. Ага. Але я вам розкажу, шановні, як можна цього уникнути. Студенти що придумали? Так. Вони беруть клійоночку або файлик, ложать на бюлетень, ага. роблять галочку так проти того, хто купив, так. фотографують це, потім пленочку забирають, і потім вже голосують за покликом серця, за кого потрібно. Так що можна і цих фальсифікаторів теж обійти. Обмануть. Хорошо, да. значить так, я предлагаю поговорити ще про деньги. Так що користуйтесь цією технологією. Значить, городський бюджет, я зустрічав таку цифру, значить, що городський бюджет Києва – це 14 мільярдів, або більше. В цьому році 16. 16 мільярдів. Здається, ну, слушайте, це серйозний такий пирог, да, вообще, вот так, по большому счету. Ну, багато бажаючих. Вот, да, поэтому я хотел спросить. Я видел цифру, что за эти выборы было потрачено порядка 100 мільйонів только на внешню рекламу. Так, ну, это такая экспертная оценка. Але зверніть увагу, що при такому громадному бюджеті найбільше грошей в усій Україні, там можна сказати, що 70% фінансів України крутиться саме в Києві. І при цьому нинішня київська влада примудрилася фактично довести Київ до дефолту. Ви знаєте, що вони об'явили, що вони призупиняють виплату по зовнішнім зобов'язанням. То на фактически... фінансовому язикі це називається дефолт, неспроможність виконувати свої зобов'язання. Це при тому, що Київ – город, при тому, що Київ найбагатіший в Україні. Місто, да. А куди ділись деньги? От я думаю, що це сталося із-за неефективності, некомпетентності нинішньої київської влади. І навіть не хочу думати, що тут якісь корупційні мотиви в цьому є. Ну то хай Київська прокуратура прокинеться нарешті і перевірить. А я думаю, що якщо буде другий состав депутатів, то наверняка цей вопрос підніметься на першому засіданні. На першому ж засіданні нової ради, да, Київського совету. Так само київська влада весь час хоче уникнути відповідальності і взагалі піти від питання про утворення тарифів київськими монополістами «Київенерго», «Київводоканал», «Київгаз». Кажуть, да ми тут ні до чого, є там центральна комісія, є уряд, але насправді це не так. Ну, по-перше, навіть є роз'яснення НКРЕКП, це така комісія, яка регулює тарифи, листа вона надіслала до місцевих органів влади, як вони можуть впливати на формування тарифів і на комунальні підприємства, і приватні, які надають ці послуги. А ви знаєте, от на прошлому... Але влада так. не хоче, краще перекласти на центр, на дядю зверху відповідальність. Наприклад, «Київенерго» могли би норм, Київська міська рада могла би затверджувати, регулювати норми споживання, наприклад, газу, води, опалення і так далі. Монополісти повинні з Київською міською владою це погоджувати. І тому тут постає от кардинально головне питання, про яке ми казали. Не дитячі майданчики штампувати там, де треба і не треба. А от Київська міська влада повинна вирішити, на чому боці вона знаходиться. Чи вона буде захищати інтереси звичайних киян, чи вона буде на боці монополістів і олігархів, які стоять за цими монополіями, да? От в питанні тарифів. Вы знаете, по-моему, пример... стосовно міського майна. Сейчас мы перейдем к вопросу городского имущества, сейчас только по поводу темы тарифов. Вот, по-моему, наш премьер-министр Арсений Петрович Яценюк уже определился, на чьей он стороне. Значит, потому что он на заседании, на прошлой неделе, на заседании антикризисного энергетического штаба призвал прекратить спекуляцию на тему тарифов. Пожалуйста, прямая речь. Вся Украина зараз перед выборами слухає казку, яку ми слухали протягом останніх 20 років. Газ безкоштовно. Нафтопродукти, я так розумію, теж безкоштовно. І скоро ще й продукти харчування, я пропоную їм перед виборами, і ковбасу з горілкою, також пообіцяти безкоштовно. Ну, для того, щоб вже перед виборчою кампанією вже набрехати так, як не брехали за останніх 20 років. Я хочу дуже чітко сказати, що той, хто знайде газ задурно, хай принесе його і покаже, де він продається. Там в парламенті деякі відомі особистості розповідали про те, що газ від північного сусіда буде по 150 доларів. От я просив, що якщо буде по 150 доларів, ну, тоді буде інший тариф. А от якщо буде 250, як він сьогодні є, ну так 100 доларів різниці, верніть.
Я так розумію, що там гроші є, напевно, на рахунках залишилися. От, і тоді зразу можуть бути інші, в тому числі і тарифи в Україні. Тобто я просто прошу всіх керівників областей і весь уряд, і всю країну, да, почути наступне. Ну, вистачить вже цієї брехні. Ну, ми вже ці казки про дешевий газ і безплатну колбасу слухаємо 20 років. Український газ сьогодні йде українському населенню. І якщо би цей газ не йшов населенню, то тоді ціна би була не 3600 гривень по соціальній нормі, а вона би була 7200. І якщо би не було цього українського газу, то платіжки за тепло були б втричі вищі, ніж ми сьогодні маємо можливість встановити. Тому дискусія про ціну дуже проста. Зайдіть на будь-який сайт, подивіться, скільки вартує газ в Європі. Менше ціни від 250 сьогодні немає. І не дивлячись на це, саме завдяки тому, що ми маємо газ власного видобутку, цей газ продається населенню України не по 7200 гривень, а 200 кубічних метрів продається по 3600 гривень. А для теплокомуненерго, для того, щоб платіжка не була в три рази вищою, ніж вона сьогодні є, так само продається за ціною, яка втричі фактично нижча від ринкової ціни. Ну, я хочу задать вопрос, значит, Андрею Павловскому, нашему гостю, эксперту по социальным вопросам и члену политсовета «Батьківщины». Значит, а на самом деле, вот все ли так, как говорит премьер-министр? Ну, Арсений Петрович говорить так, щоб виправдати свої завищені тарифи, які були встановлені урядом. Разом з тим, він нам згадує, що щоб ми подивились, яка ціна в Європі. Так у нас вже майже європейська ціна на газ для споживача. Ну, слушайте, для 7200 – але, вже... але Арсеній Петрович забуває, щоб ми подивились ще, а яка ж зарплата в європейських країнах, да? А зарплата у нас якраз не європейська, а африканська. І навіть Саакашвілі сказав, що у нас зарплата нижча, ніж в Республіці Габон. Да? Ну, про що можна казати? Слушайте, тобто, ну 7200 – це $300, да? Ну, я просто сам дивуюсь, тому що 7200 – це $334, здається, якщо правильно порахувати. Так, ну, То ми кажемо, що наш український газ, який купує «Нафтогаз» у «Укргазводобування» державної компанії, яка відповідає за видобуток власного українського газу, за ціною, знаєте, якою без ПДВ, 1590 гривень. І тобто оцей український газ, він коштує десь $25 за тисячу кубів. А потім... Російський газ зараз ми купуємо по $242. Прошу, Арсеній Петрович, ну, в такому порядку. Но продають своєму ж населенню все одно дороже. Своєму ж населенню, кінцевому споживачу, продаємо по $334. То чому ж ми продаємо своєму населенню на $100 більше, ніж дорогий російський газ? От питання в чому, розумієте? Хорошо, а хто в цьому пояснить? Да. Оці $100 дельта, вона йде на покриття старих боргів, старих корупційних схем «Нафтогазу». Але питання виникає, чому за ці старі борги і схеми повинно платити населення? Андрей, последний вопрос на сегодня. Скажите, пожалуйста, каким-то образом местные власти могут влиять на тарифы? Безумовно. Вони визначають і з ними погоджують норми споживання. Так. От, наприклад, було ж постанова уряду знизити норми споживання. А, наприклад, «Київенерго» і не знизило їх. Хоча б повинно було знизити норми споживання для будинків, які без лічильника, на 40%. Цього фактично в Києві досі не зроблено. Знизять вони норми споживання на 40%, тобто будуть писати, що ви спожили на 40% менше, ви будете на 40% менше сплачувати тих же тарифів за електрику, за опалення і так далі. І тобто, це ніхто не зробить за місцевих депутатів. І це повинно примушувати це робити от цих комунальних монополістів, саме місцева влада, місцеві ради повинні це робити своїми рішеннями, затверджувати фінплани, звіти цих монополістів, проводити аудити, якщо не робиться. От коли вони будуть звітувати за кожну копієчку,
От тоді ми будемо мати економічно обґрунтовані і соціально справедливі для населення тарифи. А поки що цього нема. Ну, для этого надо. От для того Батьківщина іде, в тому числі, в Київську міську владу, щоб розібратись з Київенерго, Київгазом і Київводоканалом. Хорошо, посмотрим. Андрій Павловський, експерт по соціальним вопросам і член Прессовета Батьківщини, був гостем нашої студії. Спасибо, Андрій, за ответы на наш главный вопрос, да, что происходит. С вами был Александр Янковский. Оставайтесь с нами на канале Черноморская телерадиокомпания.